День Збройних сил України у Миколаєві. Перемога велика ще попереду, але будь-яка велика перемога складається з маленьких. Військовим вручили нагороди та сертифікати для придбання житла. З вірою в Бога та ЗСУ. Він почує і диво станеться, і принесе мир в Україну. Сьогодні у Миколаєві молилися за українських воїнів. Відновили традицію. В цьому році ми поновили все-таки це свято. Виставою Пепі «Довга панчоха» сьогодні вітали дітлахів з Днем Святого Миколая у Миколаївському муздрамі. Сьогодні середа, 6 грудня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час, телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. У ніч на 6 грудня на Миколаївщині сили протиповітряної оборони знищили 7 ударних безпілотників «Шахед» та один розвідувальний безпілотний літальний апарат «Мерлін». Внаслідок падіння уламків збитих «Шахед» 131-136 на території області виникло 3 пожежі. В місті Снігурівка горіли станція технічного обслуговування та шиномонтажна станція. В місті Очаків – складська будівля на території бази відпочинку. Площі пожеж склали 20, 70 та 200 квадратних метрів відповідно. Усі вони оперативно ліквідовані. До гасіння долучились 12 вогнеборців та 4 спецавтомобілі. Також вночі о 23:08 ворог завдавав артилерійських обстрілів по Очакову. Постраждалих немає, повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Сьогодні у Миколаєві вітали захисників. До Дня Збройних сил України в місті відбулися урочистості. Міський голова Олександр Сінкевич вручив військовим нагороди за оборону Миколаєва навесні 2022 року, а також сертифікати на придбання житла. Як все відбувалося, бачив наш Олександр Матюшенко. У День Збройних сил України в Миколаєві пройшла ще одна церемонія вручення відзнаки за оборону міста. Зважаючи, що захисників Миколаєва чимало, які торік навесні взялися боронити рідне місто, тож тепер міська влада приурочує вручення нагороди до символічних дат. Важко переоцінити насправді оборону міста Миколаєва. Хтось намагається героїзувати окремих людей, але ця перемога – це робота багатьох людей, кожного героя, кожної команди героїв і тих, кого спокійно можна називати героями міста Миколаєва. Цього дня відзнаку Миколаївської громади вручили 48 військовим. Кожен з них представляє різні підрозділи сил оборони та роди військ ЗСУ. Ще 6 відзнак присвоїли українським героям посмертно. Свою нагороду показує Микита Пліханов. До Великої війни він був активістом, та коли над містом зависла ворожа загроза, у перший же день пішов на фронт. Це дуже особлива нагорода, тому що фактично повномасштабну війну ми зустріли в Миколаєві і 24 лютого приклали всі зусилля для того, щоб все ж таки Миколаїв вистояв. З того часу він вже побував на Херсонському і Запорізькому напрямку, а також на сході України. Військовий наголошує, це не лише його відзнака, а всіх братів і сестер по зброї. На жаль, загинуло дуже багато хлопців і близьких друзів, і товаришів, і з тими, з ким розпочинали цю війну, імен можна перелічити десятки, на жаль, йдуть від нас краще, і війна поглинає їх. Але хлопці свідомо йшли на цей ризик, віддали своє життя, тому що для них Україна мала дуже велике значення. Окрім відзнак і нагород, бійців порадували ще сертифікатами на придбання житла. Таких сьогодні видали 35, аби військові могли забезпечити себе найнеобхіднішим – власним дахом над головою. В Миколаєві діє програма, прийнята Миколаївською міською радою щодо забезпечення житлом службовців, які сплачували ПДФО до місцевого бюджету. Ті військовослужбовці, які відзначились і яких погодили командири і командир гарнизону, передаються на їх картки кошти і для придбання житла, які вони хочуть, таке, яке їм подобається, без втручання міської ради в цей процес. Кошти вже поступають на особисті рахунки військових. Українська захисниця Анна, яка разом з чоловіком служить в морській піхоті, розповідає, їх родина вже майже визначилась зі своєю майбутньою оселею. Стали на чергу з 2019 року спочатку. І от зараз нам пощастило, командир частини нас визначив, що ми є достойними на отримання даної компенсації. У нас велика родина, ми з чоловіком двоє військовослужбовців, чоловік оборони з Маріуполя, Азовсталі, у нас четверо синів.
Нам дуже потрібно це житло. Місто повністю виконало обіцянку, вони нам обіцяли, що вони нам нададуть. Вони так виконали. За умовами програми тепер кожен власник сертифікату має рік, аби придбати житло і відзвітувати про це. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». З нагоди Дня Святого Миколая та Дня Збройних Сил України у Миколаєві сьогодні провели молебень за тих, хто захищає нас на фронті. Захід ініціювало громадське об'єднання матерів і дружин захисників України у Миколаївській області. Рідні та близькі помолилися за військових у Кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері. Більше про це розкажуть наші кореспонденти. Людина сказала «Слава Україні», його тут же застрілили за його два слова. Вже другий рік поспіль тисячі українців зустрічають зимові свята зі зброєю в руках. Тоннами гуманітарної допомоги для тих, хто цього потребує, та далеко від дому чи близьких. Цьогоріч, 6 грудня, об'єднало у собі два важливих свята – День Святого Миколая та День Збройних Сил України. З цієї нагоди у Кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері відслужили молебень. Дуже багато наших чоловіків, братів, синів, доньок зараз захищають Україну. І ми зібралися тут саме для того, аби помолитися всі разом за здоров'я тих, хто боронить зараз нашу країну, за тих, хто в полоні, аби скоріше повернулися. Будемо молитися за зниклих безвісті, аби знайшлися живі. А якщо не живі, то повернулися додому, принаймні знайшли тут своє пристанище останні. Свій притулок. Пані Катерина прийшла сьогодні до храму помолитися за свого чоловіка. Він – військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Однак вже понад півтора року чоловік знаходиться у полоні. Ми хочемо в цю дату зробити таку молебень про всіх наших захисників, про тих, хто сьогодні нас з вами оберігає в строю, про тих, хто безвісти зник. Ми сподіваємося, що всі вони знайдуться і будуть живі, повернуться до домівок. Про тих, хто наразі перебуває в полоні, в кого дуже тяжка зараз доля, але ми хочемо, щоб ця молебень надала їм якихось сил. Цей молебень є моральною підтримкою і для самих родин захисників, зізнається жінка. Вони допомагають, знаєте, якийсь такий пинок, мабуть, дають, що треба якось триматися. Вже не знаю, за що і як, але треба щось робити, якось про себе, про наших захисників нагадувати. Це дуже важко і складно. Іноді не хочеться ні з ким не спілкуватися, нічого. Але для таких подій треба себе брати в руки і збиратися. Це буде кращий варіант і для нас, як для родин військових. І, звісно, це дає таку підтримку, оберігання від Бога, ангелів-охоронців для самих наших захисників. Здавна Святого Миколая вважали покровителем дітей, мандрівників та воїнів. Тому жінки сподіваються, що завдяки їхнім спільним молитвам у цей день він обов'язково почує їх та вбереже кожного українського захисника. Ми сподіваємося, що нас він почує і диво станеться, і принесе мир в Україну, а не слухняним до неслухняних прийдуть ЗСУ. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». Для закладів освіти територіальних громад Миколаївщини сьогодні передали 12 шкільних автобусів. Новенькі еталони придбали у рамках роботи Регіонального офісу міжнародного співробітництва Миколаївської області при фінансовій підтримці Королівства Данія. Захід відбувся за участі міністра освіти і науки України Оксени Лісового, голови Миколаївського офісу посольства Королівства Данії Франциски Кіркергард-Флухт, а також Віталія Кіма, Антона Табунщика та народних депутатів України. Автобуси приїхали до Снігурівської, Широківської, Первомайської, Воскресенської, Шевченківської, Сухоїланецької, Нечаянської та Очаківської громад. У Києві презентували книгу «Хлібний капітан України», присвячену Олексію Вадатурському.
Презентацію відвідали численні друзі, колеги, партнери по бізнесу, які були особисто знайомі з Олексієм Опанасовичем. «Хлібний капітан України» – це добірка спогадів про видатного вітчизняного аграрія. Крізь них можна побачити великі бізнесові досягнення Вадатурського та його вплив на життя та долі людей. Від робітника на польовій ділянці до підприємців і навіть перших осіб держави. Книга вже доступна у бібліотеках країни. Нагадаємо, життя видатного миколаївця Олексія Вадатурського обірвав ворожий ракетний удар влітку 2022 року. У Корабельному районі триває ремонт дороги по вулиці Рибній. Вона є однією з найдовших в цій частині міста і має стратегічне значення для району. Загальна площа, на якій розгорнулися відновлювальні роботи, складає понад 7,5 тисяч квадратних метрів, і вони триватимуть до середини грудня. Про необхідність ремонту, його значення та інші подробиці – далі в сюжеті. Вулиця Рибна є однією з найдовших у Корабельному районі Миколаєва. Вона йде паралельно з проспектом Богоявленським і має визначальний характер для району. Незадовільний стан дороги тут створював перешкоди для нормального руху транспорту, а також заважав вільно пересуватися пішоходам. Ця вулиця має стратегічне значення. Вона перерізає цілий мікрорайон. Вона є об'їзною. Можна об'їхати з проспекту Богоявленського і попасти в центр району. Тому це важливо для адміністрації було іменно саме цей об'єкт завершити. Ремонтні роботи тут ведуться не вперше. Через чималу протяжність вулиці відновити її одразу раніше не було можливості, пояснюють в адміністрації району. Тож доводилося робити окремими ділянками в різні періоди. Ремонтом цієї вулиці ми займаємося майже 10 років, а може навіть і більше. Вона тягнеться від вулиці Липової до вулиці Металургів. Ми робили ділянками, кварталами, 1-2 квартали на рік. У цьому році за рахунок додатково виділених коштів було прийнято рішення завершити ремонтні роботи на великій ділянці від вулиці Менделєєва до Липової. Будівельна довжина цієї ділянки 910 вагонних метрів. За процедурою спочатку замовили проєктно-кошторисну документацію, провели експертизу, організували тендер. Саме за його результатами визначили виконавця робіт. Підрядник десь за результатами торгів ТОВ «Кайсер». Це великий об'єкт. Здесь площа ремонту 7750 квадратних метрів. Бордюрів близько 2 кілометрів. Роботи, що ведуться на Рибній, включають в себе відновлення дорожнього покриття, ремонт тротуарів, облаштування бордюрів і придорожній благоустрій. Вартість об'єкту складає 14 мільйонів 750 тисяч 400 гривень. Сюди входить і виконання робіт, і ПКД, і авторський, і технічний нагляд. Загальний термін виконання робіт – 2 місяці. Планується до завершення у середині грудня. Адміністрація Корабельного району розраховує, що замовлений ремонт вчасно втілять у життя. Об'єкт хочуть якнайшвидше здати в експлуатацію та не створювати незручностей місцевим жителям через роботи, які ведуться наразі. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Диво у святковий день. Сьогодні на Святого Миколая дітлахи, ледве прокинувшись, мерщі заглядають під подушку, аби знайти там подарунки від доброго чудотворця. Але є малеча, яка, на жаль, зустріла свято у лікарняній палаті. До юних пацієнтів Миколаївської дитячої лікарні номер 2 традиційно з привітаннями завітав міський голова. Наразі в медзакладі перебувають 40 дітлахів. Хтось вже виписується і поїде додому прикрашати ялинку та готуватися до свят, а комусь доведеться ще залишитися для лікування. Усім їм Олександр Сінкевич передав подарунки від Святого Миколая та побажав скорішого одужання, щоб більше ніколи не зустрічати свята в лікарні. Після вимушеної перерви Миколаївський національний академічний театр драми та музичної комедії відновив чвертьстолітню традицію святкування Дня Святого Миколая. Минулого року жодних вистав у цей день не проводили з огляду на безпекову ситуацію. А вже сьогодні юні глядачі побачили на сцені казку «Пепі Довга Панчоха». Докладніше про святкову подію в наступному сюжеті мого колеги Сергія Лисюка.
Миколаївський національний академічний театр драми та музичної комедії започаткував святкування Дня Святого Миколая 25 років тому. Минулого року традиційні вистави не проводилися з огляду на безпекову ситуацію. Нині ж святкування відновили за новою датою – 6 грудня. Директор, художній керівник театру Микола Берсон вважає символічним, що Миколай-чудотворець приходитиме в День Збройних Сил України. Ми запросили дітей, тих, хто знаходиться на фронті воїнів, ми запросили дітей переселенців з Херсона, ми запросили дітей з багатосімейних родин. От всі ці діти збираються. Ми дуже пишаємося і задоволені, що в цей рік завдяки нашим Збройним силам, завдяки тому ми можемо в цей рік поновити це свято і проводити. Є бажання, щоб його проводити постійно, але вже в мирні часи. На сцені театру юні миколаївці мали можливість побачити інтерпретацію дитячої повісті «Пепі Довга Панчоха». Микола Берсон пояснює вибір надзвичайною популярністю казки на світовому рівні. Вона на всі віки і для різних поколінь дітей. Це вибір такий, щоб головне чомусь теж навчити. Навчити доброті, спілкування, взаємодопомозі. Кожна казка несе якийсь урок. Перед початком вистави юних гостей привітали казкова фея, а також головна персоналія цих урочистостей – Святий Миколай. Я, казковий ваш Микола, благословляю всіх, вітаю, вселяю віру та надію, і побажання не покинуть наш народ і Україну. Микола Берсон переконаний, проводити подібні святкові заходи необхідно навіть у такі непрості часи, адже про ментальне здоров'я українців треба турбуватися вже зараз. Да, зараз дуже скрутно, да, наші військові зараз нас захищають, але ми повинні думати про те, що буде далі, не втратити психологічний свій стан, не втратити віру в майбутнє, не погасити той вогник надії, який живе в кожному. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март». Новини спорту. 4 грудня у місті Шостка завершились відкриті всеукраїнські змагання зі стрибків на акробатичній доріжці. Миколаївські спортсмени продемонстрували чудові результати і здобули 5 медалей різного гатунку. Золото змагань у багатоборстві отримала вихованка ДЮСШ номер 1 Владислава Омельченко. В цій же категорії Олена Сапарамамедова виборола срібло. Також срібло у Івана Павленка. І дві бронзові нагороди додали Валентин Поліщук та Софія Ціолковська. Вітаємо чемпіонів, призерів та їхніх тренерів. Наостанок про погоду у четвер, 7 грудня. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Вранішній дрібний сніг у день зміниться дрібним дощем зі снігом, який йтиме до кінця дня і ближче до вечора посилиться. Температура повітря коливатиметься від -1 до +1 градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 84%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК Март ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.